висаджувати рослини. Він любив город, він любив ліс, він любив футбол. Він не любить футбол, тому що він спортсмен. Він займався вільною боротьбою, в нього є нагород дуже багато, і він майстер спорту. І він дуже любить Україну. Він багато віддав сил, здоров'я для того, щоб Маріуполь був українським. Я навіть не вірила, що він може це зробити, тому що чоловік – та людина, яка буде воювати до кінця, але, мабуть, вже не було чим. Тому що, якби в нього ще була хоч одна граната, або якась зброя, то він би ще, мабуть, залишився. По-перше, я не хочу, щоб ні влада, ні люди, ні світ не забули, що вони там. І що зробили хлопці і дівчата для України. Я мушу про то кричати. Голосно кричати. Я хочу, щоб їх звільнили. Вийшло, що квітковий магазин не я для квіткового магазину, а квітковий магазин для мене. Тому що не я йому щось даю, а він мені. Він мене спас. А так, ти серед краси, рослини, квіти, гарні люди, хороші, добрі, тому що за квітами ніколи не проходять люди з поганим настроєм. Мабуть, зварю борщу, наріжу сала і насмажу картоплі. Це все, що дуже любить мій чоловік. Я його нагодую. Я його обніму і скажу, що я дуже люблю кохаю. Ми один одному дуже мало говорили про то. Я прошу всіх, в кого є чоловіки, частіше їм про те говоріть. Які вони важливі для вас, як ви їх любите, що вони для вас герої. Тому що ти це розумієш тоді, коли чоловіка поряд немає.